це, і вони там на проволочці. Просто я руку потягую, але він може не йти. От. І все, відкриваєш ворота. Зліва гараж. Зліва гараж. З ключами зламали в гаражі, він час відкритий. Боря піде в магазин, я дав гроші, Боря піде купить замок, як він поміняє. Тому ви відкриєте гараж, покидаєте. Їду розгружати. І потім зробити. Без таблички, да, таблички. Картон шукає скотчем на стопою. Yeah.